Ой-ой-ой! Бляха! Зараз чітко в дивитно горизонт. Ай, там вони. І це все, так? Да? Ще раз калашматить, мабуть, так. Ні, вроді би все. Да? Ну, все. Ну, колись було все. Клас. Ще дало ревочу. Але вже мене ще, вже музику чути. Я тобі скажу, що її висоти бачу. І хто ось? Це буде офігенська фоточка. Вітерок. Ми знову наверху, Паша. Це не замітно. Ну, без палива нас. Ні, ну було спочатку таке. Ні, це було класне. Класне, гостре таке відчуття, правда? Ну там от ті атракціони, це такі тошнотики. Швидкість! Дуже швидко! Швидко! Ого, клас! Где ти болит, а? Рекомендуємо з Павлом Вікторовичем. Нормально.